з України. Новини на Відкритому. У студії Вікторія Вахрушина. 14 жовтня – надзвичайний день для українців. Сьогодні в нас 4 свята. День захисників та захисниць України, День українського козацтва, Покрови Пресвятої Богородиці та 80-та річниця створення Української повстанської армії. Про події сьогоднішнього дня на Дніпропетровщині – далі у випуску. Патріотичний аквагрим, ташки миру та листи героя. У середмісті Дніпра дякували захисникам та захисницям України. Йому назавжди 56. Журналісти Відкритого розкажуть історію загиблого сталевого героя В'ячеслава Матвієва. Без проходження рамок безпеки на потяг ЗАЗ. 15 жовтня на вокзалі Дніпра запрацює комплексна система огляду пасажирів та їхніх речей. 6 малюнків на одному аркуші. До Дня захисників та захисниць Укрпошта презентувала нову серію марок «Слава ЗСУ». І про це та інше більш детально. На Дніпропетровщині захисників і захисниць України, які віддали своє життя за нашу свободу і незалежність, вшанували на алеї пам'яті Героїв Небесної Сотні. Схилили голову на честь загиблих воїнів пересічні городяни, військові, представники влади та духовенства. 4 свята, що відзначаються 14 жовтня, щільно переплітаються між собою. Українські бійці – нащадки козаків, їх дух незламний, як і воїнів УПА. І всіх їх захищає покров Пресвятої Богородиці. Сьогодні майже кожен захисник, бо кожен з нас воює на своєму фронті. Українці стали до єдиного війська і відважно та самовіддано боронять рідну землю. Я вважаю, що зараз дійсно День захисника і захисниці в Україні. Він кожного дня хлопці і дівчата боронять наше небо, нашу землю. І дійсно це свято саме зараз набуло особливого значення, і воно не має відтінків, це завжди жовто-блакитний. Сьогодні особливий час, час випробовування, і сьогодні ми по-особливому в цей день молимося за наших захисників, за наших захисниць, за всіх людей, які сьогодні долучаються і наближають нашу перемогу. Українські оборонці щодня проявляють неймовірні мужність, відвагу та героїзм. Вони, не роздумуючи, пішли боронити рідні домівку, родину та країну. Тому їхні подвиги назавжди закарбуються в наших серцях. Наш наступний матеріал про героя, який віддав своє життя за наше майбутнє. В'ячеслав Матвієв – оборонець Маріуполя, воїн 36-ї окремої бригади морської піхоти. Усе життя він пропрацював металургом, пішов на фронт ще у 2014-му. А в березні 2022-го під час боїв за місто Марії В'ячеслав загинув. Яким був сталевий воїн з позивним Матвій, дивіться далі. Останній раз я бачила свого чоловіка, коли я к ньому приїжджала в місто Маріуполь. Це було 24 січня цього року. В останній раз я слухала його голос, це було 17 березня цього року. 24 березня прийшло повідомлення від мого чоловіка, що у нього все добре, у нього завжди було все добре, ви не хвилюйтесь за мене. 29-го мені повідомили, що мого чоловіка не стало. Дружина Тетяна ледь стримує сльози. Згадує, коли востаннє чула голос свого чоловіка. В'ячеслав Матвієв разом з побратимами до останнього тримали оборону міста Марії. Почали з'ясовувати обставини. Чи то був порятунок, одні побратими кажуть, чи то був порятунок полеглих героїв або поранених героїв. Наступні кажуть, що це кругова оборона Маріуполя, це були вуличні бої. Но достоменно це з'ясувати родина не може, тому що всі його побратими знаходяться в полоні. Більш ніж 45 років В'ячеслав пропрацював металургом. На передову чоловік пішов ще у 2014-му. Дружина Тетяна каже, армійського досвіду він не мав, але без вагань долучився до лав української армії. Ви знаєте, він мені сказав, коли повістку принесли, він каже, я ж не мала дитина, каже, щоб не ховатися. Каже, ну, мабуть, потрібно тепер пойти повоювати. Йому на той час було 48 років. Тепер В'ячеславу назавжди 56. Оце наша свадібна фотографія. Це було 18 февраля 1989 року. Через 25 років ми з ним обвінчалися, ми з ним вінчені. На мені вінчальне обручальне кольцо, яке я ніколи не залишу. Воно таке останеться зі мною до моїх останніх хвилин. Каже, вони ледве, ці молодики, ледве там з висунутим язиком пробігали, ледве дихали, а він здавав і віджимання, і підтягування. Він ще до служби казав, що він спецназ, що він працівник спецназу. Молодший син В'ячеслава Денис розповідає, у вільний від служби час батько найбільше любив рибалити. З вудкою, каже, він, скоріш за все, і народився. Любов до риболовлі перейняв і Матвієв-молодший. За 2 місяці до загибелі В'ячеслав ще вітав Дениса із днем народження. Він записав десь на хвилину звернення, поздоровлення, привіт передавав у військовій формі, прикольно. Хочеться пожелати, щоб ти прожив до 100 років. И приезжал со своей женой, с детьми, с внуками, правнуками, к нам с мамой на дачу. Мама там что-нибудь приготовит вам вкусненького. Я тебя провожу на речку, налажу тебе снасти, потому что ти не вмієш налажувати їх, а якщо навчишся до 100 років, то забудеш, мабуть. Він дуже любив і політику обсудити, і просто на рибалку з'їздити, і на шашлики, і просто поспілкуватися. Йому цього не вистачало, і він завжди приймав, він смачно готує. Смажена картопля з яєчнею. І він навіть військовим робив. Олександрович його назвали, В'ячеслав Олександрович, просто по батькові Олександровича, яку він картоплю робив. Чоловік, батько 2 синів та дідусь. В'ячеслав не завжди любив фотографуватися, але любив життя. Вже 7-й місяць, як родина Матвієвих чекає на звістку, де тіло їхнього голови сім'ї. Ви знаєте, мабуть, не хватає пальців на руках і на ногах, щоб перерахувати, куди я тільки не зверталася. Я листувала Офіс президента України. Конкретної відповіді, де знаходиться тіло мого чоловіка. Евакували тіло із Маріуполя. Що нам може дати, коли чекати? Ніяких временних рамок. Пам'ять про героя В'ячеслава Матвієва увічнена в ордені за мужність 3-го ступеня. Ним його нагородили посмертно. Це дійсно та пам'ять, яка буде передана його дітям та його внукам. Повернути додому тіло В'ячеслава Матвієва та провести його в останню путь – зараз мета №1 для рідних загиблого. Герої не вмирають, пам'ять про них вічна. Ольга Виличко, Сергій Язовський та Ярослав Засоба. Open News, телеканал «Відкритий». На стадіоні у Кракові вшанували пам'ять загиблого на фронті фаната «Динамо». Декілька днів тому Максим (регбіст) Яловцов виконував завдання у глибокому тилу ворога та не повернувся до своїх побратимів. «Ультрас» вивісили банер на згадку про регбіста під час матчу Ліги Європи між французьким «Реном» та «Динамо». Футболісти київського клубу після матчу підійшли до банера, щоб зробити колективне фото з ім'ям героя. А «Рен» перед грою оголосив про благодійний аукціон, прибуток від якого віддадуть на допомогу українцям. Лотами стали футболки французьких футболістів. А Дніпро передав ще 22 автівки для Збройних сил України. Здебільшого це вантажівки підвищеної прохідності, що здатні перевозити більш ніж 2 тонни вантажу. У черговій партії потрібного військовим вантажу також пікапи. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Росії наше місто передало українським захисникам майже 600 легковиків і вантажівок. А ще десятки дронів, сотні радіостанцій та чимало іншого устаткування і амуніції. Все, що купує місто, обирається відповідно до потреб і побажань ЗСУ. Скоро зима, будуть плохі дороги. Ця машина саме раз для цих завдань. Дуже зручний автомобіль, підвищеної проходимості, дуже потужний, буде працювати на ЗСУ. Хочу сказати слова подяки всім нашим бізнесменам, які донатили на наші благодійні фонди та придбали ці вантажівки за кошт свого бізнесу. І самі великі слова подяки я хочу сказати всім містянам, нашим городянам, дніпрянам, хто давав хоч копійчину на ці подарунки. А збірна України з футзалу придбала для військових позашляховик. На це спортсмени витратили свої призові від виграних поєдинків. У відборі на чемпіонат світу 2024 року футболісти здобули 2 перемоги. Українці обійшли у стартових поєдинках Косово та Нідерланди. Гроші вирішили витратити на підтримку Збройних сил. Вже незабаром автівка вирушить до однієї з військових частин на передову. Від національної збірної України з футзалу ми хочемо подякувати нашим Збройним силам України. Це наш маленький внесок в велику перемогу. Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! У Дніпрі погасили чергову поштову марку. Так, Укрпошта привітала військових до Дня захисників та захисниць. Це вже 7-ма серія, випущена з початку війни, та 2-га благодійна. Наклад – 1 мільйон примірників. Що зображено на марках, Анастасія Вільхова розповість. 7-ма – значить щаслива. До Дня захисників та захисниць на Алеї Героїв у Дніпрі погасили чергову серію марок. Дуже символічно, що саме в цей день, День захисників і захисниць, вводиться нова не марка, навіть а серія «Слава Збройним силам України». На цій серії зображені всі роди військ, які присутні, які на даний час виборюють нашу свободу та незалежність на війні. І ці марки люблять, чекають, ці марки колекціонують. Цей поштовий блок, як і попередні марки, що випущені з 24 лютого, об'єднує слово «війна». Автор ескізів – український дизайнер з Краматорська Антон Хрупін. Він також відомий за випуском «Вільні, незламні, непереможні», що випустили до Дня Незалежності. Цього разу на Таврові десантно-штурмові війська, військово-морські підрозділи, сухопутні війська, сили ТРО, сили спецоперацій ЗСУ та повітряні сили України. Очень правильное решение Укрпочты выпускать такие марки для популяризации и поддержания лав ЗСУ. Это очень надо как для подрастающего поколения, так и для тех, кто собирает марки. Марки «Слава Збройним силам України» накладом 1 мільйон. Частину зібраних коштів від продажу спрямують на допомогу ЗСУ. Ці марки мають благодійний статус, 8 гривень в день на ЗСУ. Це продовження колекції марок військово-патріотичного характеру. Чим можемо, тим підтримуємо ЗСУ. Та поки на Алеї Героїв урочиста частина, філателісти зранку вишукуються в чергу на голов по штампі, аби вихватити і собі святкову марку. Пан Сергій подався в колекціонери з початку війни. Справа так захопила, що сьогодні він біля пошти з 7:30. Марки, я вважаю, вони повинні бути. Вони повинні бути. В мене є альбом, плясер, марочка до марочка. І коли ми вже будемо успішними, як Сінгапур, і коли ми переможемо, я буду показувати своїм дітям, внукам. Разом з марками випустили й конверти та листівки з емблемами військ. Їх можна придбати онлайн та у відділеннях. А Укрпошта не вгамовується і вже анонсує наступний випуск благодійних марок. Їх присвятять розвідникам, зв'язківцям та медикам. Анастасія Вільхова, Олег Радіонов, OPEN NEWS, телеканал «Відкритий». Подякуй захисникам і захисницям. У середмісті Дніпра поблизу Алеї пам'яті влаштували акцію вдячності. Дорослі і діти висловлювали дяку по-різному. Прикрашали себе патріотичним аквагримом, майстрували пташок миру, виготовляли патріотичні витинанки та писали листа герою. Побажання українським воїнам, які щодня на передовій демонструють сталеву стійкість, адресувала і команда «Відкритого». Про свято, дяки та шани далі в сюжеті. На Алеї Героїв у Дніпрі людно. Тут дорослі та малі дякують захисникам та захисницям. Пишуть, майструють, малюють. Слова подяки за допомогою аквагриму. Вибір малюнків чималий, сюжет патріотичний. Криворожанка Дар'я обрала тризуб. Каже, читає в ньому воля. Велике спасибі насправді, тому що вони ціною своїх життів захищають нас, захищають наше мирне небо. І це так чудово. Символізують вдячність українців і ось ці обереги. Як виготовляти, розказують майстрині обласної бібліотеки для молоді. В основі – технологія української ляльки-мотанки. На виході – стилізована пташка миру. Пташки, вони завжди повертаються додому. Тому, коли ми даруємо ці пташки нашим захисникам, ми їм бажаємо миру та повернутися живими, здоровими додому. Подяка музична. Та танцювальна. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні! Героям слава! Слова вдячності на прапорах і в листах. Я написав спочатку: дякуємо, що нас захищаєте. Потім ще написав «Дякую, що нас оберігаєте». Потім сказав «Дякую, що ви в нас є». Кожен міг лист оформити. Про креатив попіклувалися студенти та викладачі обласного фахового мистецько-художнього коледжу. Кажуть, заготовки робили на практичних заняттях та майстер-класах. Орнамент символічний. Дерево мудрості, дерево гармонії – це символ, який бореться з хаосом, із розрухою, яку нам несуть вороги. Написав листа героям і Відкритий. Щодня наша команда розказує про героїзм українських воїнів, як вони змушують ворога здаватися в полон та робити жести доброї волі. Нехай вас кулі минають, дорогі захисники. З любов'ю, Відкритий. Усі листи та обереги передадуть бійцям на фронт. Ми якраз цим надали можливість їм висловити все, що у них є в душі, передати те тепло, яке у них є до наших захисників і захисниць. І потім, коли ми все це зберемо, передамо військовій частині, вони відчують те, з яким теплом, з якою щирістю все це було зроблено. Боротьба за нашу свободу триває. Сьогодні захисник кожен на своєму місці. Хто знищує окупантів, чинить спротив на тимчасово окупованих територіях, волонтерить, допомагає переселенцям, підтримує економіку, виходить на демонстрації за кордоном та донатить на перемогу. Скорішої перемоги над ворогом бажають Валентина Максимович, Сергій Язовський, OPEN NEWS, телеканал «Відкритий». Українці подякували захисникам і віртуально. Зараз створюють найбільшу електронну листівку країни, аби підтримати наших військових. Свої записи та малюнки зі словами вдячності на віртуальній дошці залишають всі охочі. Долучитись до ініціативи і сказати дякую тим, хто щоденно стоїть на варті нашого життя, можна до 24:00. Потім електронну листівку передадуть захисникам та захисницям. Вуличному освітленню у Дніпрі бути, але працюватиме воно за графіком. Про це повідомили у Департаменті благоустрою та інфраструктури міськради. У відомстві отримали численні звернення дніпрян. Вони наголошували на незручності пересування вулицями в темний час доби. Тож від сьогодні ліхтарі на вулицях світитимуть до 20-ї години, а на мостах – до півночі. При цьому у ранковий час освітлення не вмикатимуть, щоб заощаджувати необхідні державі кіловат-години. Нагадаємо, на Дніпропетровщині запроваджено режим тотальної енергоекономії. Влада закликає мешканців, бізнес та комунальні підприємства, де можливо економити. Насамперед, менше користуватися енергозатратними приладами і споживати електрику свідомо, аби фахівці якнайшвидше відновили нормальну роботу енергосистеми після ворожих атак. ППО по всій Україні. Наші розробники створили додаток, завдяки якому українці можуть допомагати захисникам неба виловлювати ворожі ракети та дрони. Якщо ви побачили повітряну ціль, сповіщайте в застосунку ЄППО. Вкажіть її тип та направте смартфон у напрямку руху, а потім натисніть велику червону кнопку. Військові побачать геолокацію на мапі і смертельну пташку зіб'ють. Android-версія додатка вже доступна, найближчим часом буде і для iOS. Безпека буде, як в аеропортах. 15 жовтня на вокзалі Дніпра запрацює комплексна система огляду пасажирів та їхніх речей. Зокрема, там встановлять прилад для просвічування багажу і стаціонарний металодетектор. Без проходження рамок безпеки до вокзалу не потрапити. Зазначимо, аналогічні системи вже працюють у Києві та Харкові. Тож від завтра у Дніпрі пасажирів з квитками на поїзди далекого сполучення, відвідувачів довідкового бюро, залів очікування і камер зберігання, а також тих, хто проводжає і зустрічає, допускатимуть в контрольну зону через центральний вхід. Пасажири приміських рейсів проходитимуть перевірку на цокольному поверсі поруч із приміськими касами. Вхід із цоколю до центрального вестибюля вокзалу, а також вихід до поїздів через пішохідний міст перекриють. Процедура перевірки займатиме приблизно 15 хвилин. Понад 7 000 повідомлень за 3 місяці надійшло до офіційного чат-бота поліції Дніпропетровщини про зрадників та колаборантів. Після надходження кожного аналітики перевіряють інформацію та передають оперативним підрозділам для відпрацювання. Наразі в роботі майже 3 сотні повідомлень. Частину отриманих даних передали до Служби безпеки України. В Нацполіції кажуть, шукайте в Telegram, крім ДНП-бот, він має дуже простий функціонал і дозволить вам легко передавати інформацію про людей, які працюють на користь держави-агресора, поширюють антиукраїнський контент або пропагують руський мір. Людина в чат-бот анонімно може прислати будь-який матеріал, навіть просто прізвище особи. Наші аналітики продовжують відпрацьовувати цей матеріал вже самі. Спочатку створення чат-боту було надіслано більше 7 000 повідомлень. Відкрито 14 кримінальних проваджень, із них вже 4 провадження було направлено до суду. Кожного дня нашими працівниками відпрацьовується більше 20-30 повідомлень на день. Заплати за $3000 і можеш перетнути кордон. У Дніпрі Служба безпеки України затримала одного з 8 організаторів каналів незаконного виїзду чоловіків призовного віку за межі країни. Вони діяли у Дніпрі, Одеській і Закарпатській областях. Дніпровський зловмисник намагався налагодити механізм зарубіжних поїздок ухилянтів під виглядом осіб з інвалідністю. Для цього він забезпечував своїх клієнтів підробленими документами, зокрема тимчасовим посвідченням військовозобов'язаного з висновком про непридатність до військової служби. Для підтвердження додавав фальшивий висновок медико-соціальної експертної комісії про нібито наявність групи інвалідності. Під час обшуків за місцем проживання затриманого правоохоронці виявили 3 пакети документів, підготовлені до продажу. Встановлено, що зловмисник використовував заходи конспірації і напряму не зустрічався із замовниками. Для їх пошуку, подальшої комунікації та передачі грошей використовував лише особисті зв'язки. Він не допускав спілкування через месенджери або електронну пошту. Втім, зловмиснику це не допомогло. Співробітники Служби безпеки своєчасно викрили і задокументували протиправну схему. Кам'янське відновлює партнерство з польським містом Кельце. Між очільниками міст-побратимів організували відеоконференцію. На зустрічі з польськими колегами обговорили шляхи європейської інтеграції кам'янчан. Домовилися про співпрацю у сфері медицини, освіти та культури. Подробиці у наступному сюжеті. Польща – країна, яка з перших днів повномасштабної війни Росії підтримує Україну. Братерську допомогу сусідів відчуває і Кам'янське. Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов подякував за підтримку і наголосив, попри війну місто продовжує жити, підтримує військових, переселенців, волонтерів. Місто Кам'янське разом з 7 містами України з перших днів війни стало на захист своєї країни. Місто постійно допомагає військовим, у нас налагоджена допомога армії, добровольчим формуванням, розвинути волонтерський рух. Ми бачимо безпосередні наслідки війни, місто прийняло вже близько 25 000 вимушених переселенців. В нас зараз дуже багато викликів, але ми їх долаємо, а ще й бажання розвиватись і жити далі. Очільник Кам'янського Андрій Білоусов та президент польського Кельце Богдан Вента обговорили співпрацю міст під час війни та у яких сферах налагодити партнерські відносини між громадами. Серед ключових визначили медицину, бізнес, спорт, культуру. Ті пріоритети, які пан Андрій Білоусов зазначив вище, вони в принципі є можливими, тому що ми маємо подібні вже пункти, які працюють в тих напрямках. Ми є зацікавленими в співпраці і розуміємо, що враховуючи воєнний стан, який зараз існує в зв'язку з агресією з Росією, маємо підтримувати і маємо допомагати. І перемога України. Ну так, і перемога України, звісно, є для нас дуже важливою. Наразі вже стартував перший етап співробітництва між Кам'янським та Кельце. Керівники профільних департаментів обох міст готують спільний проєкт про співпрацю. Планують розробити й дорожню карту. Кельце запропонували реалізувати деякі проєкти. Ми будемо працювати за профілями департаменти, щоб надати пропозиції. Вони теж нам дають теми для сумісних проєктів. І паралельно працювати над оформленням документів. Це певний такий шлях. Це ми повинні погодити з нашими депутатами міської ради. І далі наші наміри повинні бути закріплені між нашими міськими головами. У Кам'янському та Кельце сподіваються, співробітництво буде цікавим та корисним. Польське Кельце розташоване в серці Свінтокшиське гір, столиця Свінтокшиського воєводства, економічний і туристичний центр регіону. Завдяки розвиненій промисловості Кельце – центр ділових зустрічей, ярмарків, наукових конференцій та виставок у різних галузях. Ніколь Савченко, Ярослав Засоба, OPEN NEWS, телеканал «Відкритий». Невблаганна мужність. У США вийде фотокнига про війну в Україні. Редактор видання Майкл Едрінгтон, екс-фотокореспондент, який має за плечима 31 рік армійської служби. До книги увійшли роботи одних з найкращих фотожурналістів світу. На обкладинці світлина. Її зробив на Азовсталі пресофіцер полку Азов Дмитро Козацький. Книга починається вторгненням Росії в лютому і завершується вереснем та визнанням того, що боротьба триває. Видання англійською та українською мовами. Презентація і виставка світлини з книги пройшла сьогодні в Українському домі у Вашингтоні. Видання вже доступне для передзамовлення у великих книгарнях по всьому світові, але офіційно надійде у продаж 25 жовтня. Майкл Едрінгтон наголосив, фотокнига без купюр розповідає про війну в Україні, а також показує стійкість українського народу. Відважний народ України. Українців в особі президента Володимира Зеленського, лідерів думок та громадянського суспільства номінували на премію Сахарова 2022 року. Про це повідомила прес-служба Європарламенту. Там йдеться, повномасштабне вторгнення Росії забирає тисячі життів, перетворює міста та села України на руїни. Але український народ бореться за свої домівки, суверенітет, незалежність та територіальну цілісність. Як в тилу, так і на полі бою. Премія Сахарова – головна нагорода Євросоюзу у сфері прав людини. Крім українців, цьогоріч у трійці фіналістів співзасновник Wikileaks Джуліан Асанж та Колумбійська комісія правди. Зазначимо, у 2018 році премію Сахарова отримав український режисер Олег Сінцов. А українську співачку та авторку пісень Джері Хейл номінували на здобуття міжнародної премії Music Moves Europe Awards 2023. Це щорічна нагорода ЄС у сфері популярної сучасної музики. Джері Хейл, вона ж Яна Шимаєва, стала відомою як відеоблогерка та кавер-виконавиця завдяки переспівам пісень світових та українських виконавців. Найбільшу популярність їй принесла авторська пісня «Охрана отмена». А тепер вона серед 15 виконавців, які потрапили до Music Moves Europe Awards 2023. 5 артистів-переможців премії обере міжнародне журі. У подарунок вони отримають грошову винагороду. Щасливчиків оголосять на церемонії нагородження 19 січня 2023 року у Нідерландах. В Україні до 150-річчя оперної діви Соломії Крушельницької Нацбанк випустить нову сувенірну монету. Її номінал – 2 гривні, тираж – 30 тисяч екземплярів. На аверсі зображення Соломії Крушельницької у сценічному образі Аїди. Обабіч – стилізовані куліси, прикрашені декоративним орнаментом та малий державний герб України. На реверсі монети – на дзеркальному тлі портрет Крушельницької, а праворуч від нього – стилізоване крило метелика, що символізує один з найвідоміших образів співачки в опері «Мадам Баттерфляй». Придбати сувенірну монету можна з 19 жовтня. І це все на цю годину. Колектив «Відкритого» вітає всіх захисників і захисниць. Бажаємо міцного здоров'я, сил та наснаги. Віримо в вас, цінуємо та любимо. Більше побажань від дніпрян у народних експертах за декілька хвилин. Тож не перемикайте. Тримаємо стрій, до перемоги разом!